Порушуєте правила дорожнього руху. Розмовляєте по мобільному телефону під час руху. Дмитро – один із п'яти водіїв, котрих за годину рейду затримали патрульні у центрі міста. Чоловік каже, зазвичай за кермом не розмовляє. Чесно кажучи, просто телефонувала дружина, і я так от... Ну, а якщо чесно, ви постійно берете телефон за кермом? Ні, ні. Так попало, так? Так попало, постояло і так, так. Вибачаюсь, більше не буду розмовляти. Поліцейські зазначають, розмови за кермом небезпечні, адже неуважний водій швидше потрапляє в ДТП. Дане правопорушення відволікає увагу водія та розсередоточує його увагу. Він не може сконцентрувати на самому керуванні транспортним засобом, через що зачасту трапляються ДТП, дорожньо-транспортні пригоди. Патрульний розповів, від нового року оштрафували 30 водіїв, які розмовляли під час руху. Документально зафіксовані і вже люди притягнуті до адміністративної відповідальності. Дане правопорушення карається за частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме штрафом у розмірі 425 гривень. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.